А бачите, що зараз почали говорити польські фермери. Вони кажуть, ні, ну дійсно так. От у нас зараз українське зерно на польський ринок майже не впливає. Впливає, але дуже обмежено. Але те, що українське зерно заходить, наприклад, на німецький ринок, ну оскільки ринок та спільний, це змінює цінову динаміку на німецькому ринку, і тоді наші фермери не можуть експортувати туди. Ми є традиційним експортером. Ми є традиційним експортером, наприклад, там Італія само собою, але Іспанія, Португалія. Я завжди жартую зі своїми іспанськими друзями, що весь хамон, який ви експортуєте до Азії і Китаю, він на чому? Ну, на нашому зерні, оскільки чим вони догодовують? А, нашим зерном догодовують.